А в мене в студії вже є перші гості: Катерина Купавська та Андрій Миськів, організатори концерту «Машина часу». Доброго ранку, вітаю вас в нашій студії. Тож, як я розумію, сьогодні ми будемо говорити про благодійність. Давайте трішки поговоримо про концерт «Машина часу». Коли він відбудеться, що це буде за концерт? Доброго ранку. Саме концерт відбудеться цю суботу, це буде 1 серпня. Так, що це за концерт? Що очікує наших миколаївців, наших глядачів, що вони можуть переглянути на цьому концерті? На цьому концерті буде много наших артистів миколаївських, молодих, талантливих і вже опитних. Буде артисти з Києва. Можливо, пригласили ще артистів з Каховки, ще неізвісно, приїдуть вони чи ні. Так, а ще я читала анонс, що будуть і різноманітні конкурси, подарунки, навіть буде якийсь культ їжі, да, якісь такі кулінарні. Розкажіть більш детально про це, будь ласка. Так, буде пищова ярмарка, на якій зможуть прийняти участь всі жителі нашого міста, ну, тобто принести там якісь пирожки з дому, кекси, все таке. Договорились вже, мангал буде у нас встановлений, партнери наші. Також призи будуть від наших партнерів, це кінотеатр «Мультиплекс», «Ролер-центр». І Кривоозерська, вони нас підтримують в цьому. Так, концерт буде мати назву «Машина часу». Чому така назва? Для інтриги. Для інтриги. Може, ви трішечки відкриєте нашим глядачам інтрига? Щось ми дізнаємося потім на концерті, чому саме «Машина часу»? Так, да, на концерті знається. Так, тобто зараз не будемо, я так розумію, відкривати інтригу, а все дізнаємося на концерті. Я знаю, що він благодійний. Так, куди підуть кошти, які будуть залучатись на цьому концерті? Деньги підуть на лечення дитини Добрині Ліщинського, у нього ДЦП, і от ми спілкуємося з родителями лично, організатори навістять його і навіть плануємо пригласити його на концерт. А як ви прийшли до цього, от, до такого благодійного концерту? Це перша дитина, якій ви допомагаєте, чи ні? Так, да, це поки перший дитина. Є фонд благотворительний, ми з ними співпрацюємо, допомагаємо в цьому ділі. А як ви одне з одним познайомилися? Одне з одним Андрій саме прийшов на наш захід, це був, здається, квест, і його, як ініціативну людину, ми запросили до себе організатори. А це перший ваш організований концерт, який ви організовуєте? Ну так, да, не перший почти. Перший такий масштабний, так? Скажіть, да. А важко взагалі організовувати такі концерти? Чи важко залучати людей, артистів, навіть якщо до вас з Києва приїдуть? Це ж велика робота. От розкажіть, будь ласка, як це відбувається, як ви організовуєте? Ну, сложность есть, главное большое желание, стремление совершить что-то невероятное. Вот у нас все получается. А какие у вас планы на будущее что-то благодейности? Ну, на благотворительность мы еще планируем провести несколько концертов в городе. Ну, в принципе, такое. Еще конкретных планов нет. Будуть дійсні. Буду, так, саме головне, що не слова, а дії. Концерт у вас перший, а до цього, чим, якою благодійністю ви займалися? Може, не концерти, а якась така... Благодійність – це перший раз, в принципі. Тобто, взагалі, це перший раз таке починання. Я бажаю вам успіхів. Так? Зараз у вас є змога побажати нашим глядачам доброго ранку і взагалі свої якісь побажання або запросити на концерт нашим глядачам. Доброе утро, жителі Миколаєва, як це обычно говорять. Приглашаємо вас на концерт 1 августа в 16:00 напротив Каштанова сквера на улице Советской пройдет невероятный концерт. Ждем вас всех. Спасибо. Дякую вам. Отож, обов'язково приходьте. Ви проведете і час гарно, і посмакуєте, і на артистів подивитеся. А саме головне, зробите справу, допоможете хворій дитині. І тому чекаємо вас на концерті. Я дякую вам, що завітали до нашої студії. Бажаю вам успіху у ваших починаннях. Це блага справа. Я певна, що у вас все вийде. Отож, у нас в гостях була Катерина Купавська та Андрій Миськів, організатори концерту «Машина часу». Дякую вам.